Через загибель військових президент Володимир Зеленський звернувся до лідерів країн-учасниць нормандського формату. Еммануеля Макрона, Ангелу Меркель та Володимира Путіна. Він закликав якомога швидше зібратися для відновлення перемов. На своїй сторінці у Фейсбуці Зеленський написав, що сьогоднішній інцидент спрямований на підрив не тільки цього перемир'я, яке тривало 17 днів, але й переговорного процесу в цілому. З 21 липня, початку хлібного перемир'я, згідно із щоденними зведеннями прес-центру операції Об'єднаних сил, загинуло 6 українських військових, ще 7 зазнали поранень. Напередодні перемир'я представник України в тристоронній контактній групі Роман Безсмертний говорив, що домовленість про режим тиші вперше містить заборону на ведення вогню з будь-яких видів зброї і передбачає відповідальність за його порушення. Сьогодні в інтерв'ю телеканалу UATV Безсмертний сказав, зараз розробляють план дій у відповідь на порушення бойовиками перемир'я. За час, який минув з 10:20, коли відбувався цей обстріл, працював апарат Ради нацбезпеки і оборони України, Офіс президента, йшли телефонні розмови з СММ ОБСЄ. Зараз напрацьовуємо комплекс заходів і кроків, які будуть зроблені в найближчі кілька годин. Не виключено, що завтра можуть відбутися позачергові збори тристоронньої контактної групи. Також унаслідок ворожих обстрілів сьогодні один військовий дістав поранення. Як повідомляє штаб операції Об'єднаних сил, проросійські бойовики 4 рази порушили режим припинення вогню. Ворог обстрілював позиції українських підрозділів з БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Богданівки і Травневого.